Запоріжанка Олена Лисенко розповідає, зазвичай важко переносила зміну часу з літнього на зимовий. Нині стало ще складніше, адже має однорічну дитину, в якої свій режим дня. Ми встаємо там в определенне время, да? Ми там встаємо в 7 часов. Ми встаємо у конкретний час, о 7 годині, і півтори години вона гуляє, і потім о 8:30 я її вкладаю спати. Тобто з переводом часу у нас це збивається, і мені треба режим дня коригувати під неї, чи дитину коригувати під цей режим дня. Я сподіваюся, що ми все це налагодимо. Тяжко від того, що і так темнішає рано, а на додаток те, що зранку ти встаєш і ще темно. У Європі по-інакшому, вони не переводять час, і я сподіваюся, що Україна візьме собі це за ідею і перестане переводити. З переходом на літній чи зимовий час у людини збивається біологічний годинник, загострюються хронічні хвороби, відчувається загальний дискомфорт. При переводі часу на зимній час, якщо ви не встигли заздалегідь підготуватись до цього, то можна приймати вітаміни. Це збалансоване харчування, фрукти, овочі, не наїдатись багато, а просто збалансоване харчування. Період адаптації зазвичай проходить 1-2 тижні у здорових людей, і вони потім їхній організм перелаштовується, і все буде як зазвичай. Богдан Медведєв каже, окрім зміни часу, восени на людину може впливати і брак вітаміну D. Через це можливі депресивні розлади чи меланхолія. Вироблення вітаміну D відбувається під час сонячного дня. І якщо буде тривале надходження людини на сонці, то вітамін D сам буде вироблятися. Але є і вітамінні комплекси з вітаміном D в профілактичних дозах, можна приймати. Если у человека все хорошо с психическим здоровьем и с физическим здоровьем, то якщо у людини все добре з психічним здоров'ям та з фізичним, все швидко мине. Я би порадив людям приділити свій час розкладу дня, робити перерви протягом дня, більше бувати на свіжому повітрі. Ті, хто на обліку у лікарів-психіатрів, це окрема категорія людей. Вони повинні консультуватися зі своїм лікарем та приймати медикаменти, які їм призначають. Якщо у вас немає діагнозу депресія і ви якось більш-менш можете жити нормально, то це не депресія. Це перепади настрою, легка форма тривоги, невроз. Я раджу вчасно лягати спати, ділитися з оточуючими своїм настроєм, більше спілкуватися з людьми. Дар'я Пасічник, Геннадій Корчененков, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.